Укрзалізниця призначила додаткові потяги на травневі свята. Через те, що цього року Великдень припадає на кінець квітня, українці відпочиватимуть 5 днів – з 27 квітня до 1 травня. Для зручності курсуватимуть допоміжні рейси у напрямках Суми – Київ-Вінниця, Київ-Шостка, Київ-Черкаси та Кременчук-Бахмач. Крім цього, призначили низку додаткових поїздів зі столиці. Вони відправлятимуться до Львова, Ковеля, Миколаєва, Одеси, Дніпра, Харкова, а також додали потяг Львів-Одеса.